Зустрінемося в суді. В Одесі на базі Київського райсуду спільно з Одеською юридичною академією стартував новий освітній проект. Майбутні спеціалісти відтепер застосовуватимуть отримані в університеті знання на модельному судовому засіданні. Роль усіх учасників першого процесу виконують студенти юракадемії. Це хороша традиція, яку ми будемо продовжувати, я думаю, мінімум раз в місяць, раз в 2 місяці ми будемо зі студентами зустрічатися, обмінюватися позитивним досвідом. Сложилась так практика, что в Киевский районный суд города Одессы приходит именно большинство студентов с юридической академии. Умные, сильные, грамотные, и есть у них желание работать непосредственно в судебной системе. Ініціаторами засідання стали самі студенти. Вони і змоделювали ситуацію. Фабула цивільної справи – жінка подає позов проти чоловіка з метою позбавити його батьківських справ та стягнути аліменти. Ускладнили ситуацію присутністю громадськості, яка намагалася тиснути на суд для прийняття неправомірного рішення. Интересно, нотку внесли нашей сегодняшней жизни в виде активистов, которые были настроены за одной из сторон и выступали, в том числе и давили на суд, и судья достойно из этой ситуации вышел. Мне кажется, студенты в этой ситуации не просто сами учатся каким-то нюансам процесса, они учатся какой-то жизни, как реагировать на внешние раздражители, как сохранить лицо, как, в общем-то, из своей роли не выйти. Сегодня конкуренция на рынке труда возрастает, и именно сочетание теории и практики может нам дать возможность воспитать высококвалифицированного юриста, который будет востребован, который сможет найти профессию. Эту инициативу поддержал президент университета Сергей Васильевич Кивалов. Это сегодня является очень важным и актуальным. Самі студенти кажуть, величезний обсяг теорії, яку викладають у виші, завдяки практиці систематизується і стає зрозумілішим. І коли ми вивчаємо саме тільки теорію на семінарських заняттях, це для нас є важко і незрозуміло. А саме ці засідання модельні допомагають роз'яснити якісь положення там теорії, принципи, концепції і так далі. Відповідно до практичних навичок, які ми отримуємо зараз, будучи на цьому модельному засіданні, можна зорієнтуватися по ходу діла, що відбувається на теоретичних заняттях, які ми освоюємо в Національному університеті, і на практичних заняттях можна якось більш детально реалізувати свої знання та навички. Наступне засідання планують провести вже у травні. За цей час студентам підготують цікаві та резонансні справи з реальної судової практики. Зазначимо, що подібний освітній проект з моделювання судових засідань проводить кафедра організації судових, правоохоронних органів та адвокатури юракадемії. Вони проходять в умовах, максимально наближених до реальних. Для цього в університеті спеціально обладнано зал судових засідань. Також студенти регулярно відвідують засідання в судах загальної юрисдикції та отримують важливий досвід роботи в різних юридичних професіях.